І відкриття, яке може змінити уявлення про Всесвіт. Вчені у Сполучених Штатах та Європі вперше зафіксували гравітаційні хвилі від зіткнення двох нейтронних зірок. Відкриття зробили за допомогою 70 обсерваторій на Землі та в космосі. Явище тривало 100 секунд на відстані 130 мільйонів світлових років від нашої планети. Після зіткнення навколо зірок утворилися атоми золота, платини та інших металів, що підтверджує теорію походження цих речовин. Про існування гравітаційних хвиль говорив ще Альберт Ейнштейн. Раніше їх фіксували кілька разів, але після зіткнення чорних дір.